Сьогодні, 8 вересня, у місті Свалява відкрили довгоочікувану новозбудовану бетонну переправу, яка з'єднала два береги міста. Раніше повідомлялося, що міст почне функціонувати не раніше листопада. Однак роботи вдалося завершити раніше та ще й завдяки цьому заощадити кошти, розповідає директор мостобудівельного управління. Бог нам сприяв, мабуть, у цьому і погоду дав, що ми в січні місяці, січень, лютий місяць ми працювали. Ну, раніше передбачити то неможливо було, щоб за всякчас січень-лютий для будівельників несприятливі погодні умови, і ми не можемо робити морози, сніги. Ну, а тут нам погоду вдалося використати вже. Голова Свалявської РДА розповідає, відсутність мосту завдавала чималих незручностей місцевим жителям. Тож сьогодні для кожного з них сталася справді знакова подія. В першу чергу це зручність населення, в другу чергу це швидкість реагування відповідних служб. Наприклад, Закарпатгаз, пожарники, поліція, вони змушені були об'їжджати досить велике коло робити. Тому це знакова подія. Добре, підрядчик справився, ми швидко його побудували, держава цьому сприяла, виділила кошти, навіть яка не змушена вже була виділяти цього року, виділено було 5 600 000 гривень. Відповідно, вони використані. З свого боку ми контролювали і будівництво, і контролювали сроки отримання документів. На дві частини місто ще 4 роки тому розділила паводкова хвиля. Майже одразу після цього міська влада почала будувати новий міст. Однак справа так і не увінчалася успіхом. Попередній підрядник, витративши понад 2 роки та більше 10 мільйонів гривень, так і не зміг впоратися із поставленим завданням. У 2016 році держава в рамках Державного фонду регіонального розвитку взяла в якості основного проєкту відповідальність щодо фінансування цього об'єкту. Але, на жаль, замовником виступала на той час міськрада, яка вибрала шляхом тендера або конкурса, скажімо, підрядника, який не зміг близько 2 років вони займалися разом з проєктуванням побудувати хоча б половину цього проєкту. Голова Закарпатської ОДА каже, аби завершити роботи над будівництвом бетонної переправи, довелося продовжити термін фінансування робіт із Державного фонду регіонального розвитку. Державний фонд регіонального розвитку фінансує тільки 3 роки. Тобто практично строк фінансування вже вийшов. Якщо за ці 3 роки не будується об'єкт, то все інше – так званий фінансовий тягар лежить на плечах або кладеться на плечі міського бюджету, органів місцевого самоврядування. Обласна державна адміністрація зрозуміла, що місцевий бюджет не потягне такий об'єкт інфраструктурний, достатньо серйозний. Тому прийняли рішення, що ми будемо звертатись до уряду для того, щоб продовжити фінансування практично заново. Фінансування цього об'єкту. Варто додати, фінансування будівництва мосту відбувалося із 4 бюджетів. Понад 14 мільйонів виділили з Державного фонду регіонального розвитку. Близько 5 мільйонів гривень надійшли із обласної казни. 1,5 мільйона гривень вдалося отримати від району і близько 1 мільйона – кошти міського бюджету.